Сербія зустріла мене сонячним небом і відкритою дорогою, що тягнулася вперед без посміху. Особливих очікувань у мене не було. Це був транзитний відрізок шляху, який я просто проїхав, подолавши близько 420 кілометрів. Лише дорога, вітер і постійна зміна пейзажів, що розчинялися один в одному. Єдиною довшою зупинкою став Белград. Я заїхав у місто і прогулявся старовинним парком Калемегдан, який височіє над місцем злиття двох річок – Сави та Дунаю. З цього пагорба відкривається широкий краєвид на воду, місто і далекі горизонти, де історія і сучасність ніби існують поруч в одному просторі. Окремим відкриттям стало Златарське озеро – спокійне, глибоке, оточене горами. Особливо вразила гребля Кокінбродської ГЕС, яка виглядає як масштабна інженерна споруда з іншої планети серед дикої природи. Контраст води, каменю і гір створює відчуття могутності і тиші одночасно, яке надовго залишається в пам'яті. Чорногорія – неймовірна країна, природа якої зачаровує і вражає своєю дикою, майже первісною красою. Дороги тут ніби прокладені не людьми, а самим рельєфом гір, що відкриває все нові й нові краєвиди за кожним поворотом. Міст Джурджевича – одне з тих місць, де мимоволі завмираєш. Ти ніби летиш на висоті 172 метри над глибокою ущелиною, і ця висота відчувається кожною клітиною. Внизу, на дні одного із найглибших у Європі каньйонів, висота якого сягає понад 1300 метрів, тече річка Тара, неймовірно ніжного бірюзового кольору, що здається майже нереальним на тлі суворих скель. Контраст висоти, тиші й цього кольору створює відчуття, ніби ти опинився між землею і небом. Не всіма дорогами тут можна проїхати. Часом трапляються вузькі тунелі з одним входом. Темні, сирі, майже дикі, ніби вирубані в скелі без жодного бажання зробити їх зручними для людей. Під'їжджаєш до такого і на мить завмираєш. Попереду лише чорний отвір у скелі, ніби вхід до печери, де може жити якийсь небачений звір. Темрява всередині здається густою, майже відчутною, а прохолода виривається назустріч ще до того, як заїдеш усередину. Світло губиться в кам'яній глибині, не даючи впевненості, що там є продовження. І в якийсь момент розумієш – сьогодні не ця дорога. Доводиться розвертатися і шукати новий шлях, приймаючи, що не кожен маршрут має свій фінал. Цього разу мені пощастило звернути на дорогу П-14. На в'їзді стояв чоловік похилого віку у формі, який збирав символічну плату за проїзд цією дорогою. Усе виглядало просто і по-справжньому, без поспіху, ніби тут час іде інакше. Його спокій і неквапливість тільки підкреслювали атмосферу цього місця. Кілька слів, короткий кивок, і дорога відкрилася далі, в саме серце гір. Дурмітор – неймовірно красивий гірський масив і національний парк, який носить ту ж назву. Це місце, де природа збереглася майже недоторканою, ніби час тут зробив паузу. Парк займає понад 200 квадратних кілометрів. Тут багато льодовикових озер, які називають гірськими очима, і кожне з них має свій настрій та колір. Найвища точка – гора Боботів-Кук, висотою 2522 метри, і вона ніби тримає над собою все це кам'яне царство, спостерігаючи за долинами внизу. Дороги тут – окрема історія. Асфальтовані серпантини плавно ведуть угору, відкриваючи краєвиди, від яких складно відірвати погляд. Вони тягнуться між скелями і зеленими плато, іноді настільки вузькі, що, здається, ще трохи, і дорога розчиниться в горах. Але варто звернути трохи вбік, і починаються ґрунтові дороги. Там уже інший ритм – каміння під колесами, пил, що підіймається за мотоциклом, і повне відчуття свободи. Мотоцикл поводиться інакше. Ти більше відчуваєш поверхню, кожен рух стає уважнішим. Ти ніби залишаєш цивілізацію позаду і їдеш туди, де є тільки ти, дорога і безкраї простори, де немає нічого зайвого. І саме в цих місцях особливо гостро відчувається Дурмітор. Не як точка на карті, а як жива, велична частина природи. Гори навколо мовчазні, але водночас наповнені присутністю, яку складно пояснити словами. Тут не потрібно поспішати, достатньо просто їхати, зупинятись, дивитись і відчувати, як ця дорога поступово змінює тебе зсередини, залишаючи після себе щось більше, ніж просто спогад.
Із безлюдних, висушених сонцем скель гірська дорога поволі вела все далі, врізаючись у камінь і зникаючи в темряві тунелів, вирубаних просто в товщі скель. Вони з'являлися один за одним – вузькі, прохолодні, з нерівними стінами, що зберігали сліди інструментів і часу. В'їжджаєш у тінь, і світ на мить стискається до гулу двигуна та відлуння коліс, а вже за кілька секунд виринаєш назад у світло, де перед очима відкривається новий краєвид. І раптом, після чергового тунелю і кількох стрімких віражів, переді мною відкрилося озеро Пива. Воно з'явилося зненацька, ніби приховане до останнього моменту, і враз заповнило собою весь простір. Його вода мала глибокий бірюзовий колір, який змінювався з кожним кутом огляду, з кожним променем сонця, що торкався поверхні. Після кожного повороту озеро виглядало по-іншому. То спокійне і рівне, мов дзеркало, то живе, з легкими хвилями, що бігли одна за одною. Вітер грався з водою, переливаючи її новими відтінками, малюючи на поверхні тонку рябь і складні візерунки, які зникали так само швидко, як і з'являлися. Здавалося, що сама вода дихає, повільно і глибоко, відгукуючись на кожен порив вітру. А навколишні гори стояли мовчазними свідками, відбиваючись у цій бірюзовій глибині і додаючи пейзажу ще більшої величі. Небо ніби вступило в мовчазне змагання з озером. Його насичений синій колір контрастував із білосніжними хмарами, що повільно пливли, відкидаючи м'які тіні на воду. Сонце ж, ковзаючи між ними, торкалося поверхні озера теплими променями, змушуючи його спалахувати новими відблисками. Десь унизу, серед цієї величі, з'явився міст. Спершу він ледь проглядався, тонка, майже непомітна лінія, що ніби випадково пролягла над водою. Він перекинувся над озером, з'єднуючи стрічки дороги, що губилися серед гір. Вечеріло. Цього разу мене прихистило невелике затишне містечко Плужине. Розбивши намет просто на березі озера, я встиг і зануритися в прохолодну воду, і відчути, як день поволі стихає. Сонце опускалося за гірські хребти, фарбуючи небо у м'які теплі відтінки, а вода віддзеркалювала ці кольори, ніби затримуючи світло ще на кілька хвилин. Ніч минула спокійно, і вже зранку тиша ніби дзвеніла в повітрі. Лише тихе булькотіння киплячої води на пальнику та спів птахів порушували цей ранковий спокій. Повітря було свіже, прохолодне, наповнене запахом води і каменю, і здавалося, що сам час тут рухається повільніше. Дорога знову покликала. Скелі нависали прямо над нею, ніби схиляючись усе ближче, створюючи відчуття, що ти рухаєшся крізь живу кам'яну стіну. Подекуди вони майже торкалися неба, залишаючи лише вузьку смугу світла зверху. Асфальт звивався між ними, петляв, піднімався і різко спадав униз, змушуючи відчувати кожен рух, кожен нахил, кожен подих гір. Ця дорога, яка знову і знову дивувала своєю красою, привела мене до греблі, що стримує міць озера. Масивна, стримана, вона ніби стояла на межі двох світів – спокійної води з одного боку і глибокого урвища з іншого. А трохи далі відкрився міст. Він ніби завис у повітрі, перекинутий через ущелину над гірською річкою, легко і водночас впевнено з'єднуючи береги. У тунелях траплялися розгалуження, і щоразу було складно обрати напрямок. Хотілося звернути всюди, проїхати кожною дорогою, побачити більше, відчути більше. Кожен поворот обіцяв новий краєвид, і здавалося, що ця подорож могла б тривати без кінця. До кордону з Сараєво залишалися лічені кілометри, але мої плани раптом повели мене в інший бік. І саме в цей момент усе навколо – скелі, вода, небо і дорога – злилося в єдину картину, де кожен елемент доповнював інший. Хотілося зупинитися, вдихнути це повітря глибше і затримати мить. Бо такі місця не просто запам'ятовуються, вони залишаються з тобою надовго, ніби частина шляху, який ти продовжуєш навіть після того, як рушаєш далі.
Наступною зупинкою стала Которська затока, найбільша бухта Адріатичного моря, яку інколи називають найпівденнішим фіордом Європи. Дорога звивалася вузькою стрічкою вздовж схилів, і з кожного повороту відкривалася широка гавань, наповнена життям. Великі круїзні лайнери повільно заходили в затоку. Поруч ковзали яхти різних розмірів, залишаючи за собою білі сліди на гладкій воді, що мерехтіла під сонцем. Старе місто Котор зустріло вузькими кам'яними вуличками, де кроки відлунюють між стінами, а час ніби сповільнюється. Сотні сходинок ведуть угору, спершу до старовинної церкви, а далі ще вище, до напівзруйнованої фортеці, що тримається за схили гори. Підйом непростий, але кожен крок того вартий. Звідси відкривається краєвид на все місто, затоку і пристань, де білі яхти здаються маленькими іграшками на тлі безмежної води. Трохи від'їхавши від Котора серпантинами, які ніби вирізані в самій скелі, я знайшов невеличке містечко, тихе, без шуму і натовпів. Воно розташувалося просто на березі затоки з прозорою спокійною водою. Кам'янистий берег манив до себе. Я стрибав з каміння у прохолоду води, пірнав, досліджував дно і навіть на мить затримався, граючись із маленьким восьминогом, що ховався між каменями. Вечір підкрався непомітно. Сонце повільно ховалося за горами, а вода ставала ще спокійнішою, майже нерухомою. Настав час розбити намет просто біля берега, слухаючи тихий плескіт хвиль і відчуваючи, як день розчиняється в теплій тиші. Наступного дня на мене чекала Албанія. Національний парк Логара відкрився різкою зміною пейзажу. Велетенські гори підіймалися над дорогою, а серпантин тягнувся вниз, аж до самого моря. З висоти відкривалися краєвиди, де гори зустрічаються з водою, а повітря наповнюється запахом хвої та солі. Внизу пляжі вкриті білим камінням, яке нагрівається під лагідним сонцем. Великі скелі створюють затишні бухти, захищені від вітру, де вода стає спокійною і прозорою. А між камінням подекуди ховаються ділянки м'якого піску, теплі, майже нереальні після суворих гірських доріг, що залишилися позаду. Далі на мене чекала нова країна – Греція.